Зустріч Городоцького клубу «Епіцентр Подоляни» проти Житомирського клубу «Жити» чи НПУ у фіналі чотирьох Кубку України відбувається у Городку. На початку першого сету житомиряни ведуть у грі. До його середини гравці «Епіцентру» опановують емоції та результат на користь житичів – 25-22. Друга партія у зустрічі – рахунок 25-22 на користь городочан. У третьому періоді команди йдуть очко-в-очко, наприкінці житомиряни беруть верх і виграють 25-21. Четверта партія команди з перемінним успіхом. Випереджають одна одну на одне-два очка. В вирішальній партії гравці «Епіцентру» припускаються кількох помилок, перемагають житомиряни – 25-21. Загальний рахунок – 3-1 на користь житомирян. У змаганнях за Кубок України братиме участь житичі НПУ. «Епіцентр Подоляни» змагатиметься за третє призове місце. Другий тренер команди Вадим Кульпа каже. Перший сезон ми пройшли тільки один етап Кубка. В другому сезоні ми дійшли до третього етапу, де програли Баркому і Житичам. Ну, а третій сезон ми дійшли до фіналу і програли на домашній арені тим самим Житичам. Як для мене, команди були рівні, але трошки більше щастя було в Житомира. Головний тренер Житичів Сергій Терейковський вважає. Гра була дуже достойна. Гра була гідна з обох боків. На «Епіцентр» був тиск, бо вони грали вдома, а це завжди складно. За його словами, для Житичів минулорічних володарів Кубку України було важливо втримати рівень. Завоювати. Виграти кубок складно, а ще важче втриматися в цій іпостасі володарів Кубку України. Другий тренер спортивного клубу «Епіцентр» Вадим Кульпа каже. Нас чекає завтра гра, ще ми не знаємо суперника, за третє місце. Ну, я думаю, що ми також зберемо всі сили свої і також будемо боротися вже за треті, за медалі третього місця. Попри перемогу житомирян, суддівська колегія, яка працювала на матчі, визнала кращим гравцем другого півфіналу лібера «Епіцентру» Дениса Фоміна. Кращий гравець каже, нагорода його не тішить. Я не вважаю, що це нагорода заслужена, тому що хто виграє, тому треба і віддавати должне. Сьогодні ми програли, але цей спорт і будемо боротися і вигравати далі. Вадим Кульпа говорить, попри поразку в цій зустрічі у команди, створеної 4 роки тому, у Кубку України простежується прогрес. «Епіцентр» з боротьби за головну нагороду змагань вибув. В суботу, 20 березня, спортивний клуб змагатиметься за 3-4 місце національних змагань. А за Кубок боротимуться житомиряни з переможцями першої півфінальної зустрічі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.